Восьма ранку, а на виборчій дільниці у Дніпровській школі номер 81 вже стають у чергу перші бажаючі проголосувати. Дільниця відкрилася вчасно, без порушень. Члени комісії усі в наявності, виконують всі свої обов'язки. Виборча дільниця велика, кількість виборців 1990. Я закликаю усіх громадян прийти і проголосувати, і бути небайдужими до судьби нашої країни. Чому ви так рано прийшли проголосувати? Щоб не було очереди. Прошлий раз була велика очередь, поэтому я прийшла пораніше. Щоб день був свободний. Моя здалека. Я ж працюю на телебаченні, і в мене робочий день. Тому я вирішив зранку прийти проголосувати, бо потім не буде часу. Важко було вибір зробити? Да, дуже трудно. Ті, які залишились вне цих двох, там краще був вибір. І було кого вибирати. А з цих нікого вибирати. Я думаю, вся країна в такому стані. Я для себе вирішив після першого туру, так, з кандидатурою сумнівів не було. А дебати дивилися? Обов'язково. І дуже була довольна. Дуже результатом. Тут все зрозуміло вже, так. Да. Задавали питання одні, задавали вторі. Хто відповів, то уклонився. Дуже подобалося. Вся сім'я дивилась. Навіть діти приймали участь. Це була не дебати, а перепалка. Тобто неприємне відчуття. Дебати намагався не дивитись, бо передоз інформації оцей. Ну, на вибір ніяк би воно не вплинуло. Загалом по Дніпру та області порушень під час відкриття дільниць було менше, ніж у першому турі. Менше зафіксували затримань. Ті, що трапились, були не надто тривалими. Черги з виборців спостерігають і в містах, і в селах. Явка зараз не нижча, ніж на першому турі. Тобто приблизно от на 10-ту, якщо ми будемо враховувати, то десь 7-8% вже проголосували у містах і десь 10-12% в сільській місцевості. Щодо порушень, зафіксували поодинокі випадки так званого підконтрольного голосування. Голова правління комітету виборців Станіслав Жолодів уточнює, це коли сторонні особи ведуть облік людей, які прийшли на дільниці. Обставини наразі з'ясовують. Пан Жолодів додає, виборчі комісії сформовані у більшій кількості, ніж у першому турі. А щодо їхньої компетентності, каже, до 20% людей, які представляли одного з кандидатів, замінили, аби удосконалити склад комісій. Брак професіоналів, він може, ну, людей досвідчених, я маю на увазі, у виборчому процесі, він може створити певні перешкоди, певні проблеми. Слава Богу, тобто ми можемо констатувати, що другий тур на Дніпропетровщині почався, вибори відбуваються в спокійній такій атмосфері, технічні проблеми будуть. Але сподіваюся, що таких принципових проблем ми уникнемо на цих виборах. Георгій Марков, Андрій Греченков, новини 9 каналу.